Україна точно зможе захистити Європу від будь-яких російських сил. Неважливо, хто ними командує. Ми захистимо. Безпека східного флангу Європи тримається лише на нашій обороні. І саме тому кожен прояв підтримки нашої оборони – це підтримка і вашої оборони. Усіх в вільному світі. Українські воїни, українські гармати, українські танки, українські ракети – це все те, що захищає Європу від таких марш-бросків, як сьогодні ми бачимо на російській території. Чоловік із Кремля, очевидно, дуже боїться і, мабуть, прячеться где-то, не показується. Уверен, що вже не в Москві. Звонить куди-то, випрашує там щось. Він знає, чого боїться, тому що він сам створив цю угрозу. Все зло, всі потери, вся ненависть. Він це сам розпространяє. І чим довше ще він зможе перебігати між своїми бункерами, тим більше потеряєте ви всі, хто зв'язаний з Росією.